Я нарешті закінчив бацинет, який треба було зробити, і можу тепер з чистим серцем, спокійною душею продовжувати робити нашого урукхайчика. Так, мені залишилося зробити із такого основного, це хочу придумати сюди ножі. І щоб вони були зйомними, і щоб були прям гострими, прям опасними. Зараз я ось граюся з такою формочкою, можливо якось так, ще не придумав. Може якось я тут, типу як щоб рукоятка була. Ну зараз буду гратися і щось мабуть зроблю. Так, вирішив я зробити ось таку модельку ножа. Тут видно. Значить, ось тут буде така пружинка з защёлкою, а в цьому місці буде прорізь. Значить, планується так, тут буде така штучка знизу, такий пальчик стирчать невеличкий, який буде заїжджати в прорізь. Ми будемо насаджувати на нього, і потім провертати і ось цією задньою частинкою теж заклацуватися на шоломі. Зараз я так воно виглядатиме збоку. Ось ця частина буде. Якщо він теж буде чорненький, то, мабуть, буде сприйматися як частина шолому, якщо ви не знаєте, що воно знімається. Коротше, подивимося. Я думаю, що це набагато крутіше, ніж просто якась частина шолому, яка не знімається і не функціонує. Зараз буду ще думати, з чого робити. Звичайно, можна зробити по бомжацькому, взяти 30 ХГСА, товщину 3 мм, і вирізати, там, трошки отклепати, загартувати. Хоча 30 ХГСА – це середньовуглеродиста сталюка, яка не дасть необхідної твердості, яку зазвичай намагаються зробити правильні шарящі ножороби. Я насправді робити ножики не вмію. Ну і плюс тут нема такого якогось суперзавдання, щоб воно було правильне. Але із тройки воно буде палівно, що тоненьке. 3 мм пластинка – це таке. Можливо, зараз зроблю з ресори його. От. Треба подумати. Зараз, в общем, я трішечки подумаю, з чого його робити. Вирізати. Ось так воно приблизно лежить у руці. Оці краї я планую трошки так наклепати, щоб вони були товстіші і краще в руку лягало. Ну, а тут вже таке урукхайське лезо. Якось виведу його, буду намагатись виводити його якось страшненько, бо є така проблема, що от зараз шолом виглядає круто, класно, коли він такий чорний, побитий. А потім, коли я вже починаю там марафети наводити, то воно вже не виглядає так круто, як виглядало. Тому мені теж тут треба не зафакапити, не запороти, а зберегти таку фактуру. Це ж урукхайське, воно повинно бути зле, просте. От. Я сподіваюся, що справлюсь з такою фігньою. Не знаю, може тут якісь зубчики ще додавить в цьому місці. Подумаю. Подивлюсь. Ну і ще проблемка, що, можливо, буде проблемою, що ось ця частина моя обладунку, вона має дугу. Вона не має площини, через що, ймовірніше за все, ніж буде мати форму не пласку, як правильно, а трохи якби буде завалено. Хоча я сподіваюся, що як мінімум лезо можна буде залишити рівним. Знову ж таки, мене спасає, що це урукхайська хірота, тому його можна зробити косим, кривим, навіть хріново закаленим. І цьому буде, прямо навіть законне виправдання. Фух. Знаєте, я коли починав робити шолом, було не так жарко. Зараз в цьому капюшоні це капець. Але вже треба довести, мабуть, в одному стилі. Так, вирішив я робити з ресори. Ось тільки що відрізав зайве. До речі, у мене з'явилася така, пила. Пила, чи торцьовочна вона, чи монтажна вона називається. Дуже зручно нею працювати. Дуже швидко і спокійно, не набруджуючись, можна відрізати великі шматки чогось. Наприклад, ресори.
Ось у мене лежить така ресорка. Давайте, може, трошки світла дамо, да? Так, да. Ось така вона і ржавенька, якраз як треба. Задію для цього діла навіть молот маленький, мабуть, ковальський. Якраз буде на відосі, воно красиво, прикольно. У мене, звичайно, трохи не влазить, бачите, мені треба з цієї полоси зробити 2 ножика. Але, хоч воно не влазить, я буду збивати його і воно витягнеться. Якраз попрактикуюсь у такому суто ковальському ремеслі. Вот. Так що да. Молоти свої я ще не підключив по-людськи. Да, у них є вилка, можна увіткнути в мою розетку одну, від якої зазвичай працює прес. Але я ось ще докупив резини. Можливо, навіть завтра взяти резину, може постелити під маленький молот. Ось товстенька резина така. От скільки тут. Бо зараз воно стоїть прямо у мене на підлозі, що трохи по-варварськи, звісно. Вот. Чому стоїть? Чому стоїть не підключено і до ума не доведено? Тому що це не мій основний профіль. Я от реально просто захотів, щоб в мене були молота, щоб щось кльове, красиве іноді робити для Ютубу. Ну, крім цього, ще деякі пристосування, іноді собі простіше зробити з молотом, хоча зазвичай немає такої от тільки з молотом можна зробити, можна обійтися чимось там, відрізати, підрізати, підварити, підтягнути щось руками і все. Але, звичайно, коли воно стоїть нове, працююче і підключене, це, звичайно, набагато краще і звільняє або додає великі можливості швидко і без гемору щось зробити корисне для майстерні. От. Але воно все в планах, просто є більш актуальніші якісь речі, і тому ось так. От. А із такого, що нового, я ще потім окремо ще розкажу. Так, ось я такий рейковий прес освоюю, зробив під нього таку підставочку. От. Тут будуть різноманітні насадки. Це ми отак от все піднімаємо. А потім завдяки такому механізму, бачите, з тріщоточки. Ай, почекайте, уїхало. Так, стоять. Не уїжджаємо. Бачите, як воно тут раз і буде зараз падати само. Хоп, прижимає і вже давить. І тоді воно вже опускається. Ось. Я окремо ще розкажу про ці преси. От я доведу до ладу, зрозумію, що воно якось вже працює, і тоді можна буде щось розказати більше. Це приблизно таке саме буде, буквально таке саме, як ось цей прес. Просто більший. Цей менший, той більший. Зараз зробимо ці крючочки. Якраз у мене Артем допомагає мені зробити це діло. Я зараз покажу, що я роблю, і трошки поясню, а Артем буде продовжувати. Давай, я візьму нову. Добре. А нова є? Ось. Дивись, по-перше, грій одразу сантиметрів 11, це ось десь так. Ти взяв так нагрів, грій ось так. І найперша твоя помилка, що ти не загнув дуже сильно, а ще в момент роботи, загинаючи сюди, ти розгинав тут. Не треба. В тебе все повинно загинатись туди. Ось звідси б'єш, прямо горизонтально. Потім воно десь, не знаю, під 30 градусів. Так, щоб майже било сюди в наковальню, в ковадло. Створили, що воно ось так завертається, довертаємо.
я б'ю десь по такому куту. Якщо так, я не втримаю рукою. Якщо ось по такому куту, то прижимання до поверхні не дає зсовуватись назад. Ну, я поки пояснював, не встиг його закрутити ще ось більше, як хотілося. Але, знову ж таки, нам піде для того, щоб потренуватися, зрозуміти, як веде себе матеріал. Ось так. Найголовніше, що тобі треба, це одразу сильно кінчик завалити. Потім його не розгладжувати і завертати так, щоб воно от майже от сюди вже втикалося. Ось цим принципом пробуй і все вийде. Я тут миш забігла, блін. Я от ще не знаю, чи зробила вона мені щось поганого. Мені тут трошки її жалко. Ну, давайте її прогонимо лібарди. Бо вона якраз засіла там, де для неї отрута. Так, миш. Нахер іди. Ну біжи звідси нафіг. Нажерешся чи... Іди на вулицю, блін. Господи, тобі сказано, це отрута. Іди нафіг отсюда. Іди отсюда. Блін. Будеш жрати мені обладунки? Захерачу. А, блін, падлюка, а? Страшна. Ну от нахрен тобі туди треба, а? Скажи мені. Так, вибігай туди. Блін, зажалось. Іди на вулицю, йо пересипай. Це вони взимку, звісно, лізуть в майстерню. А влітку можна і на вулиці погуляти. Ай, добре. Ну, давай, біжи звідси нафіг. Біжи, бо приб'ю зараз. Ну куди, блін, а? Я ж відкрив тобі двері. Коротше, все. Я дав шанс. Далі вже діло за мишею. Коротше, миш я вигнав. Лайфхак. Взяв віник совок. Бо вона, блін, в куточки забивається і не виганяється. Так. Якщо повітряної тривоги нема, то це, мабуть, літає наше. Коротше, про всяке літаюче наше. Взяв я на цей віник совок і викинув через забор. Щось не хотілося мені її прибивати. З іншого боку, нехер тут шастать, тому що, блін, починає мені жрати все подряд. Вот. А так хай на природі гуляє. Так, що таке? Ага, да, молот. Зараз я невеличке оновлення зробив. Таке, звісно, бомж-стайл варіант. Коротше, бачите, оця, у мене ж нажимна педаль, вона дуже високо стоїть. Я ось планував зробити щось подібне, як тут, тільки знизу. Ну, щоб було як от у великого молота, знизу. Але заморочуватись щось не хочеться поки що витрачати час. Зробив таку фігню, вона просто накидна. І, знаєте, здається, вона непогано працює. Коли нажимаю, вона ще прижимається в цьому місці до цього діла, і я можу зафіксуватись на певному нажимі досить впевнено. Тобто я так раз притерся, і воно стоїть, б'є саме в цьому місці, бо буває, коли тут, наприклад, я нажимаю, у мене немає ніякого упора, трішки там на міліметр вниз, і воно сильніше б'є. Вот. А тут з цим таким підтиранням об основу, воно прям реально мені дуже сподобалось зараз. Я ще нічого не робив, просто включив його, бо він стояв дуже довго, не підключений знову. Ну, тому що я виделку на великий молот перечепив, а нову виделку ще не чіпляв. Коротше, все почепив назад.
І зараз буду готуватись робити ніж урукхай. Фух. Попрацював молотами, тут жарко зараз, спекотно. Ось наша ресорка. Хай остине, розділю і можна буде щось там вже думати, як воно, що воно буде. Погрався спочатку маленьким молотом, але зрозумів, що маленький він дуже маленький. Він там по чуть-чуть і акуратно, ніжно там цю рисорку намагається зафігачити. Зрозумів, що це таке собі. І переключився на великий. Великий дійсно цікавий, хоча мені їм реально страшно працювати, тому що воно гупає, як бешене. А страшно, тому що він у мене стоїть просто на стяжці і все, на цих от підставочках. Він трошки рухається, тобто зміщується від вібрацій. Можна побачити це по слідах. Бачите, що колись він був ось тут, переїхав сюди. Я просто вирішив поки що так ним погратись, тому що хочу зрозуміти, в якому місці, як мені знімати, щоб все було зручно і, головне, щоб було зручно працювати, а плюс до цього ще й знімати. Але, да, я морально готуюсь, що треба буде його відсунути, вирізати стяжку стару і забетонувати великий шмат бетону, там, не знаю, куб, або більше навіть, мабуть, треба. Але, мабуть, спершу все-таки пограюся з дерев'яним помостом, щоб він піднявся сантиметрів на 20, бо мені низькувато. Дуже низько він стоїть. Не знаю, чи піднімати його на цих віброопорах. Звісно, можна, можливість така є. Але я щось думаю, що почав переживати, чи не лопне ось ця основа, бо по факту зараз молот стоїть на 4 точках. Там, вон там, і з інших сторін. І вібрація йде саме на ці точки. Вот. Тому треба ще подумати, як його краще зробити. Можливо, одразу дерев'яний помост зробити з плануванням, що якщо що, його просто пересаджувати вже на бетон. Я спеціально взяв отакі підкатні штуки, ось такі, щоб можна було легко, не дуже напряжено перекатувати щось дуже важке. Вот. Але да, з ним, звісно, набагато все швидше йде. Це я ще не вмію ним працювати, але відчутно, що воно жме ресорку, прям так хлоп і все, як треба. А маленький, звісно, він більш такий, щось таке, більш ізящненько повитягувати. І коли їх двоє стоїть, воно непогано. Хоча треба навчитися і одним, і другим працювати, тому що реально ще не знаю, нема досвіду, як їми користуватись, що краще, яким краще, і так далі. Моя полоса і викрійка на ножик. Трішки бачимо, що не вистачає ширини, але це нормально, тому що товщини тут багато, і не вистачає довжини. Але це теж, я думаю, нормально. Воно якраз вшир буду розбивати, і тут ще кінчик дотягну.
якраз воно стане як треба. От. Ну, можна сказати, що навіть вистачає. Ну от, бачите. Просто воно вигнуте повинно бути таке. Да, тут така товщина нормальна, десь майже сантиметр, да? Було міліметрів 8, нагналося на сантиметр. Ну, я її якраз зараз буду розбивати на маленькому молоді вшир. У мене ж якраз бойки стоять заокруглені. Ось такі. Вони зйомні. Якраз те, що треба, щоб розганяти. Хоча можна було б, мабуть, іще гостріше їх мати, ну, от які є поки що зараз. Завершив робити основну роботу по лезам. Ну, в чорнову зробив у лез. Зараз воно в пічці. Так. Ось вони так виглядають. Наші два ножика. В принципі, це було зроблено на око. Треба ще нормально перевірити по нашому шаблончику. Просто зараз воно гарячуще, не прикладеш. Особливо. Ну, думаю, вирізати можна буде. Дослесарити і зробити ось це. Зараз воно остине. І буду робити рукоятки. І буде вже якось зрозуміло, чи в мене щось виходить, чи в мене нічого не виходить. Так. Ну, а зараз хай воно в пічці потомиться. Якраз на ніч можна залишити. Оп. Вон вони там лежать. Жаркувато, звісно, їх робити, особливо влітку. Ну, зараз вже вечір, але все одно жаркувато. Наступний день перевіряємо наші деталюшки. Вже холодненьке все. Раз. Так, ножички такі. Тут треба десь чистити, бо, бачите, в цьому місці я, ну, як це сказати, край, коротше, розплескався і його затягнуло на поверхню. Треба зчистити, бо буде така некрасива тріщинка. Морщинка, скажімо так. Не тріщина, а морщина. Так. Ось дивлюсь, що мені трошки не вистачає в цьому місці кута. А мені він треба. Треба це діло дотягнути. Ну, товщини у мене тут вистачає, щоб погратися. Так, вшир додати треба. В цьому місці. А тут можна потоншувати, мабуть. Ок. Ага, і в цьому місці теж треба ширше зробити. Ага. От якби я вмів робити ножики, я би це вже зробив, мабуть. А так я зараз в режимі пошуку, в режимі експерименту роблю. Не дуже впевнено б'ю. Бо я відчув, що коли за другі рази я вже, ну, другий підходив, у мене дві однакові деталі, то вже за другий раз я більш впевнено б'ю молотом, тобто не допускаю певних помилок і одразу розтягую так, як мені треба, економлячи там нагрів і час. Ось вийшли такі поковки. Трішечки треба скоригувати їх. Бо бачите, у мене леза в різні сторони трошки дивляться. Хоча в цілому вони дуже схожі.
Треба в цьому місці вигнути сильніше рукоятку, мабуть. Бачите, ось. Розбіжність певна є. Трішечки я провтикав з довжиною між цими кутиками, бачите. Не вийде вже така викрійка. Рукоятка буде ширше. З іншого боку, це дійсно зручніше в руці тримати. Бачите, вони такі от Прикольні урукхайські виходять, злобні ножики. Зараз хвостики пообрізаю. І треба вже виводити більш таку правильну форму. Мабуть, буду відрізати, це найпростіший спосіб це зробити. Ну, мабуть, да, основна паковка зроблена. От мені здається, що оця частинка більш краще вийшла. Ось цей ніж сам. Товщини забагато, просто зніму болгаркою. І буду якось вже ліпити до шолому. Бо саме ж головне, щоб це все діло ще й монтувалося на наш урукхайський шолом. Ось зробив нову викрійку для майбутнього ножика. Тому що моя перша, як я і казав, не підходить. Але, по суті, нову теж можна зробити так, щоб воно підходило до шолому. Зараз дивимося. Ну так, вкладається. Так. Ну що ж, тепер треба різати болгаркою. Вірніше, КШМ. Відслесарив края. А тепер треба нарешті придумати, як я планую зробити тут поверхню, які тут повинні бути типу спуски, не спуски. Якісно робити спуски якось я ще не робив. Треба... Коротше, не робив, не вмію. А от неякісно зробити, я думаю, у мене вийде. Тим більше, знову ж таки, мене виручає те, що це урукхайські ножі. Тому тут буде норм. До речі, якраз от така фактура, вона теж прикольна. Ну, чисто отака от побита і окалена така. Але все-таки я хочу намітити певні лінії тут, але зробити, щоб вони були такі якісь теж брутальні, страшні. Ну це ж типу таке зле. А так воно вроді би навіть лежить в руці на диво. Типу раз і ніби ніж. Так, ось присобачили ці ножі. Хотів я по іншій системі їх чіпляти, але вирішив трошки змінити. Зараз вони так от закріплені, але тут іще я планую шкіряним шнурком зав'язувати, щоб вони вже були супер міцно тримались тут. Бо зараз ці ножі тримаються не супер міцно. Вони тут позиціонуються завдяки ось таким пластинкам. Раз, два. І їх можна звідси просто вийняти. Бачите, вони виймаються. І щоб вони не виймалися, нікуди не проїжджали, то якраз шкіряний ремінець, думаю, буде дуже круто і в стилі, знову ж таки, мабуть, урукхаїв. Щось таке примітивне і доступне. Ось так. Виглядає цікаво. До речі, я і підрізав навіть під форму ножів. Бачите, у мене ніж має таку от форму. Я під форму ножів підрізав ось цю частину шолому. Продовжуючи логіку, в общем. Суть у чому? Ніж має ці вигини, тому що, по-перше, красиво, по-друге, воно тут от лягає в руку дуже гарно, бачите, між цими пальцями. І якби додаткова фіксація, додаткове утримування. А оскільки ніж вже має таку форму, то не відобразити це на шоломі було б не дуже правильно. Воно виглядало недоречно. Рівна лінія, з-під якої трошки вилазить ось це. А тепер, коли воно все якби в ансамблі, скажімо так, то це вже цікаво. Да, от такий урукхай виходить.
Вже дуже цікаво і насправді вже що мені треба зробити? Досверлити усі отвори для підшоломника, для ремінців, проварити в цьому місці. Ця пластина зараз ще зйомна. Оці вже проварені, вже це цільна конструкція, оце все. І ось тут теж проварено. Бачите, який там товстий твердий шов. Тобто наша перемичечка може здаватися тоненькою, але тут повноцінних 3 мм сталі 30 ХГСА. І ще воно залито отаким товстенним швом. От така собі типічна бугуртна перемичка на очну щілину. Тобто я вже реально на фінішній прямій. Да, трішки я підзатягнув з цим відео. Так, нормально підзатягнув. Згоден. Прийшлося потратити певний час на новачків. У мене тут трошки як іноді крутяться підмайстер. Двоє навіть підмайстрів. І декілька було охочих, які готові були безкоштовно щось робити в майстерні. Я зараз намагаюся придумати, як реалізувати, і як це реалізувати без шкоди для мого часу, для роботи і створення контенту. Тобто реалізувати, коли люди можуть приходити робити щось собі або просто тренуватись робити щось для майстерні. Ось, наприклад, як зроблений нагрудник, бачите, висить. Це зробили просто от люди, які, типу, ми хочемо поробити обладунок, ми хочемо щось зробити. І от таку штуку може зробити навіть людина з нуля, скажімо так. Це нагрудник такий, дуже простенький. А ось якраз Артем робив мені ці крючки для того, щоб я на стіну вішав різноманітні обладунки. От бачите, такий крючок у мене. Раз. І на ньому в мене висять шоломи. І тепер у мене цих крючків ще більше. Гарно вийшло. Я на цьому крючку якраз показував, як працює різак. Ось цей різачок. Людина простеньку роботу ось виконувала. Як роботу? Це, по хазяйству, можна сказати, людина допомагала. І в цьому місці я ще довішаю цих крючків і будуть шоломи висіти. Буде дуже красиво. Для створення цих же ножів мені треба було включати і один молот, і другий молот. І зрозумів, що мені трошки не вистачає місця. Все-таки я почав серйозно думати над тим, щоб збільшити площу своєї будівлі, скажімо так. Про це я, мабуть, розповім в іншому відео. Зараз дякую за перегляд, дякую за підтримку. Як ви знаєте, гроші з Патреону я передаю на волонтерство знайомим волонтерам, які перевірені, які дійсно з толком і умом використовують ці гроші і ці ресурси. Дуже дякую вам за цю підтримку. Всім пока!